Клементина Меланіч пакує готові комплекти білизни для військових, бійців тероборони, поранених, які перебувають в хмельницьких шпиталях, та вимушено переміщених осіб. Клементина каже, вона маркетолог, але у ці дні працює, де потрібні вільні руки. Наразі пакує готову продукцію. Проста робота, і вона навіть просто відволікає від цього всього. Сидіти вдома і дивитися, і переживати, то краще прийти і допомагати. У кожен пакунок Клементина вкладає дитячі малюнки. На них українські прапори і жовто-блакитні серця. Каже, їх намалювали діти працівників підприємства. Те, щоб наші хлопці, коли отримували, бачили, їм буде дуже приємно. Чоловічі натільну білизну та махрові шкарпетки від учора шиють і в'яжуть на хмельницькому підприємстві, де до війни виготовляли жіночі спідні преміум-класу і шкарпетки з дизайнерськими малюнками. Швачка Галина каже, за цей час 4 рази лунав сигнал повітряної тривоги. Біжу в укриття вчора 3 рази і сьогодні 1 раз. Директорка фабрики Ольга Атаманська розповідає, за 1,5 дні встигли пошити 300 комплектів натільної білизни та вив'язати 600 пар теплих шкарпеток, які безкоштовно передають для потреб військових. Наразі реалії України такі, що ми повністю перепрофілювали своє виробництво для пошиву військової натільної білизни для військових, для тероборони, для госпіталів. Благодійну допомогу робимо для біженців. Завозили дитячі, жіночі шкарпетки і дитячі колготки. Завозили в штаб, тому що наше місто приймає дуже багато біженців. За її словами, всі нинішні працівники зголосилися вийти на роботу без оплати. Головний механік Роман Микуляк каже, готовий працювати для потреб Збройних сил України безкоштовно, і родина його в цьому підтримує. Звичайно, безкоштовно, поки буде потрібно. Це час такий зараз. Допомагаємо, хто чим може. Ті, хто живе в Хмельницькому, ті, хто може добратися спокійно до фабрики, прийшли на роботу. Дуже багато дзвінків. До нас приходять щодня нові люди. Робота є, треба багато допомоги. За її словами, у комплект входять штани, сорочка з довгим рукавом, труси й 2 пари махрових шкарпеток. Директорка швейного виробництва Неля Кирилишина розповідає, за кілька днів змінили технологічний процес на фабриці, яка спеціалізувалася на інших товарах, і процес цей триває. На даний час ми використовуємо свою тканину. Вчора волонтери нам привезли біля 15 рулонів тканини з нашого ринку. Ми під цю тканину маємо перепрофілюватися, зробити нові лікала, і будемо завтра кроїти і надалі шити. Тканини залишилися на 1 день, каже директорка підприємства. Ми готові безкоштовно шити і працювати, і підтримувати нашу армію і нашу тероборону. З шкарпетковою сировиною, я думаю, ми протримаємось ще тиждень, а з тканиною для білизни наші запаси вже просто виходять. Ще 1-2 дні і не буде просто з чого шити. А потреба, я так розумію, ще буде і буде. За її словами, тканина для натільної білизни має містити 95% бавовни. Нитки для шкарпеток повністю бавовняні. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.